від здоров'я до краси. Величезним плюсом будь-якого виду творчості є те, що створені вироби виходять унікальними. Їх можна творити залежно від фантазії. Вони можуть бути природніми, можуть бути взагалі такими, яких немає в реальності. І сьогодні ми подивимося, які чудові квіти створює гостя нашого ефіру, майстриня Аліна Ященко. Доброго ранку! Доброго ранку! Пані Ірин, Аліно, ну, надзвичайно цікаві, надзвичайно такі правдоподібні квіти. З якого матеріалу можна так створювати? Фоаміран. Я створюю іранський фоаміран. Ну, він є ще інших видів, китайський, корейський. Ну, фоаміран іранський вважається, знаєте, еталоном фоаміранів. Ну, власне, так. Я так читала його історію, він звідти пішов, так? Його ще називають... Ну, пішов він, скажімо так, не з Ірану. Не з Ірану, це розробіток НАСА. Ага. І первоначально його використовували для космічних кораблів, для оббивки, для кресел космонавтів. І потім вже дійшло до рукоділля. А потім, так, здобутки національного... Аерокосмічного агентства так, США він, перейшло так, вже до мистецтва, так? Так, називався Memory Foam, тобто пам'ять і пузирки, і дословно перекладається як пузирки з пам'яттю. А пам'ять – це тому, що воно тримає ту форму, яку отримує, так? Так, задану форму підтримує. Я знаю, що цей матеріал ще називають пластичною замшою, так, хоча насправді ревелюр. Це спінена гума, так? Так. А скажіть, будь ласка, як з ним працюється? Важко, легко? Ну, мені зараз вже легко. Ну, матеріал складнуватий в використанні, звісно. Розігрівати потрібно на прасці, розігріти. Тобто надати форму виробам досить тяжко на перших етапах, початкових, я так розумію. Ну, так, так. З дітками, коли працюють, це просто вирізаються, там, знаєте, листочки, склеюються. А коли вже хочеться реалістично таку, да, фоам-флористику використовувати, то потрібна обов'язково праска. У вас такі заготовки є, так? Це... Так, це на смолтики йдуть. Можна використовувати для того, щоб листочкам надати. Ага, це ніби така формочка, так? Так, так. Розігрівається матеріал, прикладається до формочки, і в нас будуть такі прожилочки. Ось пару листочків. Вже те, що готове до склейки. Вони як справжні, можна я потримаю? Так. Ніби справжні і листочок вже нас, яблуні так, чи якоїсь іншого дерева, яке квітує. Ось це, а до речі, вас... молд на яблуньку і у нас, ага, такі пелюсточки. Це їх можна десь вже готові придбати, чи їх потрібно теж зробити? Оці? Ні, готові. Вони теж є різних виробників. Ну, самі кращі молди дівчатка роблять власноруч, молди ручної роботи. Тоді... Вони вже і унікальні. Ну, і... так, так. Вони роблять їх із живих листочків. Ось там вже в них технології. Прикладають, і в нас виходить таке. А які особливості роботи з цим матеріалом? От що дається найтяжче? Ну, надати, щоб більш було реалістичне. Кожна майстриня, так, яка цим займається, хоче відтворити якнайточніше квіточку. Ну, ви знаєте, дійсно виходить дуже реалістично, хоча я тут сижу поряд цих квітів, я можу доторкнутися і лише через це я можу зрозуміти, що вони штучні. Тому що візуально це дуже важко зрозуміти це. Ось орхідеї, вони ну, такі, як дійсно вони в природі. Так само ця кульбабка, підсніжники, цвіт яблуні, ну все дуже реалістично. А скажіть, як давно ви займаєтесь цим ремеслом і чому саме цим? Третій рік займаюся, ну так, щоб більш-менш красиво було, ну 2 роки. А про матеріал почула 3 роки назад. А до цього займалися рукоділлям? Так, я робила прикраси, біжутерію, я вишиваю. В общем, з дитинства. Творчість зі мною, а тут я знайшла себе в цьому матеріалі. Мабуть, це, в принципі, нормально, так, якісь через деякий час змінювати від діяльності певною мірою. Ну, так. Ну, я, наприклад, хочу розвивати в
подальшому іменно з цим матеріалом, удосконалюватися. А де його можна використовувати? Декор, так? Так, інтер'єр, ну, дитячі прикраси, так. Весільні аксесуари. Декорують приміщення також, використовують в декорі. Панно на стіні. Ми бачимо картину, так, дуже реалістично. А скажіть, будь ласка, по часу, як, скільки займає десь робота, наприклад, от ці кульбабки? Ну, день. За, всього за день? Так. Але це ж, я дивлюся, потрібно нарізати, чи він вже йде такий? Ні, це треба нарізати. Ось у нас продаються такі листочки. Він дуже такий приємний на дотик. Його навіть використовують психологи в роботі з дітками. Дитячі пазли. Просто це вже тоненьке для квіточок. Такі листочки у нас. Із них на картоні малюється листочок, обводиться, вирізається і тоді вже формуємо, що нам подобається, яку ми квіточку вибрали. Ну і тонується для того, щоб більшої реалістичності досягти. Потрібно використовувати пастелі, краски різні. А яка кольорова гама, я так розумію, зараз не обмежена практично, вони бувають в різні? Ні. Ну тільки це все потрібно підтоновувати. Ось у нас пастельки отакі. Це складно? І чи тримає, чи потім ви якось його закріплюєте, чи воно цей колір і так потім так тримається, так? Да. Матеріал дуже хорошо миється, не деформується. А які б ви поради дали початківцям, тим, хто от планує розвиватися в цьому напрямку? З чого починати, можливо? По-перше, не боятися матеріалу, тому що багато, знаєте, починають роботу з матеріалом, він починає рватися, не виходить і кидають цю всю справу, але потрібно працювати, впізнавати матеріал і вже тоді. А чи багато охочих працювати у цьому руслі? Я багато не знаю, звертаюся до вас з проханням навчити, показати. Так, запитували за майстер-класи, запитували за діток, але для діток це не дуже підходить, тому що розжарена праска, клей, пістолет теж гаряче, травматичне, так. Постійні опіки, тому а для вас діток. Були колись опіки на початках? У мене зараз опіки теж, це так, без цього неможливо. Це вислів мистецтва потребує жертв. Жертв, так. Але все ж таки, розкажіть, яка із цих робіт ваша найулюбленіша? Ну, мабуть, остання. Останні роботи, яблуньки, я їх дуже обожнюю, дуже вони мені подобаються. Ну і з орхідеями я працюю, вже давно я працюю, дуже багато їх зробила. Кольорова гамма, ймовірно, різна. Дуже реалістично. От я ще повторюся, вражає реалістичність виробів. Ось так зараз. Ці підсніжнички, як... навіть бджілки прилітали. Якраз зараз сезон, і вони дійсно як справжні. Але наскільки от важко все ж таки, тут не тільки, розумію, цей матеріал використовується, так? І ще інші різні? Ні, тільки фоаміран, я працюю з ним. Ну от, наприклад, бутончики, так, холодний фарфор. Угу. Ну можна теж з фоамірана робити, але я використовую холодний фарфор. Наприклад, робота з цим набагато тяжча, з підсніжничками, ага, так, ніж робота, наприклад, з орхідеєю. Серйозно? Так, такі об'ємні роботи робити набагато простіше, ніж дрібні такі, так? А на що кріпиться? На дротики, так? Так, різні дротики продаються, різних діаметрів. А от де ви черпаєте ідеї? Ну, мені цікаво просто, от як виникає у вас, як проходить цей процес від початку ідеї і вже до завершення? Хочеться зробити якусь квіточку. Я дуже обожнюю живі квіти. Тобто ви орієнтуєтесь на живі квіти? Так, так. З інтернету закачую собі живі квіточки, там вже роздивляємося.
І це вже ви своєю фантазією додумуєте, як її можна зробити так. І штучного матеріалу, так? Вже коли починаєш працювати, з часом воно все приходить і якось саме по собі. Що у вас у планах надалі? Розвиватися далі, щоб все більш реалістичніше було. На чим зараз працюєте? Можливо, є щось, якісь уже, скажімо так, чи сюжет, чи якась задумка, чи ідея, щось втілити? Адже мені здається, що весь час хочеться щось складніше, так, якщо розвиватися? Так. Не знаю, дуже хочу працювати Георгін. Хочу спробувати. Туди просто дуже багато матеріалу йде. Там 70 листочків потрібно в одну квіточку, 80. Ну, але в планах є, хочу спробувати. Ну, і обіцяйте нам, що коли ви це вже зробите, обов'язково прийдете до нас знову в студію і продемонструєте і нам, і нашим глядачам, і розкажете, як ви працювали. Це, звісно, малюсінька така частинка, яку я роблю. Я дуже багато видів квітів роблю. Так. Я вам дуже дякую за цю зустріч, за те, що поділилися секретами свого таланту, своєї майстерності. Нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні гостею ефіру була майстриня Аліна Ященко.